Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Речі, вишиті власноруч та з використанням авторської техніки, цінуються в усьому світі. Сьогодні до нашої студії ми запросили майстриню, яка виготовляє сумки. І ми розпитаємо про техніку, дізнаємося, як же правильно робити саме ті вироби, з якими прийшла сьогодні Ірина Глянь, майстриня. Дуже дякуємо, що ви сьогодні в нашій студії. Добрий день. Добрий день. Пані Ірино, як називається та техніка, в якій ви працюєте? Ви знаєте, я навіть не знаю, як назвати цю техніку. Це звичайна, на мій погляд, звичайна робота. Це звичайна тканина, яку я простьобую на машинці. Інколи деякі моменти вручну простьобуються, і тоді роблю крій, і виходять такі вироби, якщо стосується оцих двох. Це, звичайно, в'язане гачком з рафії сумочка. Ну, всередині, правда, там допрацьовано дуже багато на машинці, але ось, це творчість. Творчість може бути різною. Насправді, як би ви її характеризували та визначили для себе? От що це для вас? Для мене це, коли я працюю з цими виробами, я забуваю про все. Це певний відпочинок мізкам. Це мене якось, знаєте, розслабляє. І надає сил на новий день, бо це моє хобі, це не основна робота. Тому це для мене, це для моєї душі. Ну і зараз це ще певний заробіток, і це певний творчий процес, який розігрується на аукціонах, і на волонтерські потреби спрямовуються кошти. Так, ну це ми знаємо про вашу діяльність, ми про неї трошки пізніше поговоримо. Зараз хотілося б дізнатися про те, як ви прийшли до того, щоб стати такою творчою людиною. Чи це у вас спочатку, з народження було, чи, можливо, ви вже потім вирішили саме сумки виготовляти? Ну, руками я робила з самого маличку щось там, то лялькам, то собі, то, ну, таке, знаєте, в школі, як всі дівчатка шили щось там на трудах. А потім воно якось підзатягло. Це такого ні в кого нема. Хотілося якось виділятися. А з 17-го року тут не всі вироби зроблені лише мною. Тут певні вишивки є в колаборації зроблені з іншими людьми. Щось я роблю сама, щось в колаборації. Тому з 17-го року ми з Яною Шишкою і з її чоловіком Владом Короленко почали робити такі сумісні проекти. Вони вишивають, я шию. Це сподобалося, це зайшло, це народ побачив, здивувався, що ми таке можемо робити. І тепер вони, всі ці люди, приймають участь в наших лотереях, донатять на ЗСУ. Хотіла ще сказати, що Влад Короленко, він також був у нашій студії, і це такий чоловік, який вишиває бісером. Ой, це взагалі така чудова пара, вибачте, що я вас перебила, я в захваті від них, вони такі молодці. А трошки про них розкажіть. От вони це чоловік та дружина, так. Вони працюють в такому тандемі. Так. Влад військовослужбовець, зараз також воює, так? Ні, зараз він, в нього там певні по здоров'ю питання, тому він зараз не воює, але він вишиває бісером, а Яна вишиває стрічками. Це неймовірні люди. Вони роблять все можливе, що можуть в тилу для того, щоб хлопцям було там краще, допомогти їм щось, тому що без нас, без тилу ніяк. А як ви цю колаборацію зробили? Ну, це ж 17-й рік, це ще повномасштабно не було такого, як зараз. І просто нас познайомили і попросили глянути роботи, які класна пара робить. Може, можна якось обіграти ці роботи, щоб якісь вироби такі були. Ну, ми зустрілися,
Вийшли перші вироби, влад тоді ще не дуже вірив в цю нашу з Яною ініціативу, так сумніву поглядав на це, похіхікував, але у нас вийшло, сподобалось і йому, і їй. Ми працюємо, розвиваємося, наші дивимося зараз ті роботи, які були в 17-му році і які зараз, ну, вони у нас набагато кращі, вони у нас, ми прямо ростемо на очах. Що вдалося вдосконалити і які зараз є, ну, основні акценти, на яких ви зробили свою увагу? Ну, вдосконалили, по-перше, крій досконалюється, це ж повністю постійно щось міняється, щось робиться. Я почала працювати зі штучною шкірою. Це штучна шкіра, яка використовується для одягу, звичайна, гладенька, а потім я її простюбую, там набір певних матеріалів ще всередині, сендвіч робиться, і от намагаюся використати всі можливості швейних машин. Зараз ще є промислова машина для пошиття натуральної шкіри. Будемо ще з натуральною працювати. Тому, ну, ми розвиваємося там потрошку. Ось намагаємось. Це основа, така сумка. Форма, до речі, така особлива. Я не бачила, щоб були такі форми. Це наплічник. Наплічник-трансформер, так. Він перетворюється. Я можна так, так покажу? Так, звичайно. Це ж ваша сумочка, так? Ваш наплічник, з яким ви... Ну, це я прийшла, щоб не брати додаткові сумки, тому я його використала сьогодні як... Угу. Вигуляла, так скажімо. Бачите, дуже так цікаво застібається. Отут ми бачимо, що тут всередині, от вона наче так, можна її розкрити, а потім вона перетворюється в такий трансформер. Так. І форма це вишивала моя сестричка. Вона її придумала, цю форму, так? Ні, чи вже були такі? Ні, вони всі, з ким ми працюємо, з ким ми разом творимо, вони роблять вишивки. А потім я з цього придумую, що з цього зробить. У мене повний карт-бланш, мені довіряють, і за що я дуже вдячна. Це для, що для Яни, що для Влада, це майже... В 90% це несподіванка, що з цього буде. Спочатку ось така вишивка, так. А потім з тої вишивки, але ж я бачу, що ви додали це ось тут ще фарби. Це я все стюбаю. Це стюбані такі стюбані, речі. Стюбані. Ну, до речі, бачите, яке поєднання. Видно, що тут ця корзинка, вона теж прошита, так, прострочена на машинці. Це авторський габардин, який був куплений за основу, і на ньому зроблена вишивка, там був малюнок, було вишито зверху, і потім вже далі я доопрацювала трошечки, так додала яскравості, скажімо так. Ірино, але ж складна робота насправді. Ну, це не один день уходить на те, щоб зробити такий наплічник або сумку. Скільки треба вам з цією роботою посидіти, щоб вийшла така? Ну, тут навіть питання не в тому, скільки вона займає на пошиття, хоча менше 2 діб я не трачу ніколи, бо, ну, це дуже кропітка робота. Але у нас ще назбирати додаткові матеріали, стропи, карабіни, у нас цим така печаль сумна, що просто це дуже багато. Через війну так зараз? Немає матеріалів? Чи ви знаєте, у нас взагалі так якось не дуже було. Не знаю, з кольорами не дуже. Щоб підібрати в колір, от бачите, тут не дуже попало в тон, ну просто варіантів більше не було. Угу. Тому тут вдалося на цій сумочці підібрати в тон, ну супер, а там... Тому якось це дуже багато на це часу уходить. Інколи там я неділю хожу по магазинам і збираю для того, щоб зібрати одну сумку, яка вже ось може народитися. Я все ніяк не можу. Бо... Пані Ірино, а скільки вже готових виробів вам вдалося зробити? Адже я знаю, що там ще аукціони були, угу. Що ви багато вони чого... зараз є. Так... Оце сьогодні була розіграна, цей наплічник. Вже тепер немає? Вже тепер в когось? Вже тепер в когось так. Я після ефіру приїду вечором, оформлю його в упаковочку і відправлю новою поштою. Він помандрує на Київ. Дівчинка виграла. Давайте покажемо. Будь ласка. Саме цю роботу. Ось. Будь ласка. Такі українські. Це Влад вишивав черешенку. Черешні, вишні. Хотіла сказати вишні, черешні. Я теж бачите. Думала, що вишні. Яна каже черешні. Українські черешні в такому зеленому кольорі. Mm-hmm. І тут можна як кишеньку зробити, а там ми бачили, що це така основа сумки. Так, це і є кишеня. І там ще всередині, от якщо ви відкриєте, там також
Відкриємо обов'язково, подивимося, як всередині. А, он воно як. Там ще карманчики таке все. Угу. Да? Яскрава вона всередині. Так. Я намагаюся всі зробити, щоб вони були такі, знаєте, душевні, такі, веселі. Ну, хоч якось, щоб надати. Вам хочеться, щоб люди отримали задоволення тепло і задоволення. Так. Звичайно, що зараз усі речі розігруються, так? А скільки вдається зробити, щоб розіграти? От ви поспішаєте до того аукціону? Ви знаєте, це ж творчий процес. Ну, тут якось воно... Я розумію, що це може хтось скаже, та це відмовка, сіла, зробила. Ну, я не можу через силу, коли воно не йде, воно просто, я можу зіпсувати виріб, і тоді я просто встаю, йду, п'ю каву, і мої думки уходять на щось інше. Поки мене буде натхнення, скажімо так, і воно іноді щось робиш, а воно потім бац, і зовсім інше виходить. Тому я навіть сама не завжди знаю. А як воно приходить, натхнення до вас? Дуже не знаю. Ну, от коли приїхала до мене оця вишивка, оці черешенки Янини, да? Я його зразу побачила, що я буду робити. Бо і по розміру, і по тому, тому якось так от іноді лягаю спати і думаю, Боже, щось буде. І таке, оба, утром просипаюся, і в мене вже все. Зараз, до речі, дуже модні ось саме такі матеріали, коли виготовляються вони з пальмове листя. Або або листя, або щось таке натуральне, модні такі охра, відтінки природнього кольору. І тут ми бачимо, що вона така подвійна, ця сумка. Так, я намагалася, ця сумка на замовлення, також я зараз віддам після ефіру. І я намагалася зробити, щоб так, щоб клієнтки було, ну, вона не, скажімо так, не втрачала форму, коли буде використання. Тому я зробила там стьобаний підклад. Якщо ви відкриєте, там побачите, я зробила застібку, стьобаний підклад, карманчики, таке все. Тобто вона двохсторонній там підклад, з однієї, з другої сторони. Ну, ми побачимо, так. Ми бачимо, що вона така міцна, цупка, досить таки. Ось з приводу аукціонів. Люди все ж дають стільки грошей, скільки можуть, чи ви виставляєте свою ціну? Ми ціну не виставляємо, ми виставляємо вартість квиточка. І люди перераховують кошти на кількість квитків. По цьому наплічнику було, мабуть, 268 чи 265, якщо я не помиляюсь, квиточків. Вони, один квиточок вартував 25 гривень. Тобто це такі кошти, які, скажімо так, люди донатять від 25 гривень і до того, хто скільки зможе. Тому приймає участь достатньо багато людей з усієї України. Ну, ми не тільки з Яною, скажімо так, приймаємо участь в цих аукціонах. Там майстрині з усієї України майже присилають свої вироби, тому там можна побачити не тільки наші. Там і гірдани, і ляльки, і мотанки, і розпис, і готові вироби наших брендів українських, тому... Такі аукціони, вони зараз дуже активно набирають обертів, тому що можна щось придбати собі, і ці гроші підуть на, для захисників, так, на потреби, так? І от, а ви знаєте, на що саме підуть ці кошти? Знаю. Ці кошти, які збираються зараз, вони підуть на медичні рюкзаки, медичні наплічники, які потім приїдуть сюди, я на викупи, приїдуть в Дніпро до волонтерки Марина Сесь. Вона їх наповнює різними няшками і передає бойовим медикам на передову. Ось так, творчі люди. Запити дуже великі, тому намагаємося. Зимою були зігрівайки, гріли хлопців, так. Ну, зараз теж, я думаю, що будуть скоро вже, так? Спочатку одні потреби, вони змінюються на інші. Це залежно від того, як взагалі буде розвиватись у нас справа на фронті, так? І ми будемо дивитися, що потрібно більше. Так, перед цим на турнікети також Яна викупила, на Марину поїхали турнікети. Марина також всі наплічники для бойових медиків пакувала це. Ну, тобто
Все, що, на що є запит, все те й робимо. Це ж все одно творчий процес, так. І це ваше таке бачення, так, роботи. Так. І вам хотілося б, щоб це було виконано якомога краще. Це ж ваш імідж вже. Мені так, так, намагаюся. Пані Ірино, а ось якісь ще додаткові засоби потрібно? От ви так ще так трошки не ви розказали, як ви робите ці ось наплічники, так? А ось сумка. Мені цікаво, що тут за техніка і як це можна зв'язати все, щоб воно так трималося? Ну, хто гачком плете, той зрозуміє. Я навіть не знаю, як це пояснити. Це звичайний, так, що тут використано? Тут використано такі техніки, як в'язання гачком стовпчиком без накиду і стовпчик з накидом. Все, більш тут нічого. Ручки я купила готові була. Вони на гвинтах кріпляться, тому ніяких додаткових, крім викрутки, засобів не потрібно. Ну, а середину на швейній машинці зробила також кнопки, вони там руками встановлюються, додаткового більш нічого. Ну і схема. Схему знайшла на просторах інтернету. Ось так, Ірино. Все звичайно, все просто. Все. Ви можете зараз звернутися до тих майстринь, які теж щось виготовляють, ну, і майстрів. Але, можливо, вони ще не знають, чи можна брати участь у таких аукціонах. Можливо, для когось це було б справді важливо. Знати, мати можливість передавати свої речі так, щоб вони теж брали участь у розіграшах. Ну, якщо буде таке бажання, на Фейсбуці є сторінка Яна Шишка, або вона шалена лотерейщиця, вона також там є. Це до неї треба звернутися в особисті, постукатись, і я думаю, що якщо буде бажання, то комунікація буде у майстрів. Це ж особисте бажання, ми ж нікого не заставляємо. Всі, хто, знаєте, там, всі, хто хоче, той. Хто хоче, так, то той бере участь, так. Той хоче бути корисним. Так. А тут такий творчий процес, коли людина щось виготовляє, він і заспокоює також, і вас обов'язково. Для мене це кайф. Ось так, Ірина Глянь, майстриня, сьогодні була в нашій студії. Дякуємо, що принесли, показали ці речі. Дякуємо, що ви такі створюєте ініціативи з небайдужими творчими людьми. І ви можете ще і робити внески і вклади у наші Збройні Сили. Намагаємося. Дякую. Дякую вам, а ми зустрінемося за декілька хвилин.